В Україні спостерігається стабілізація епідемічної ситуації з розповсюдженням коронавірусної інфекції COVID-19. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він наголосив, що уряд продовжує працювати над посиленням медичної системи України, а також над збільшенням поставок вакцин проти коронавірусу. І зазначив, що COVID-паспорти вже на фінальній стадії узгодження. Окремо хочу повідомити про ситуацію щодо ковід-паспортів або ковід-сертифікатів. Європейський Союз знаходиться фактично на фінальній стадії узгодження таких паспортів. Їх наявність буде необхідною умовою для подорожей Європою, а тому Україна діє синхронізовано з європейськими партнерами, і запуск наших цифрових сертифікатів запланований на початок липня. Ми встигаємо, і ці сертифікати будуть діяти в Європі.